Прозор «Новий коридор» і не лише будемо говорити з гостем студії, а гість сьогодні в нас – це Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму, екс-представник президента в Криму, юрист-міжнародник. Вітаю вас, пане Борисе. Доброго дня. Добрий день. Пане Борисе, отже, сухопутна блокада на фоні ще й морської блокади. Чи матимемо ми можливість експортувати наші збіжжя? Які варіанти в нас є, залишаються? Ну, загалом є декілька варіантів. Перший, дійсно, згаданий – це сухопутне постачання. І тут є декілька, звісно, вузьких питань. Як на мене, перше – це логістичне, насправді, бо вивозити зернові залізницею необхідно з посиленням відповідної інфраструктури, зокрема, на території України. Це дуже амбіційне домашнє завдання для нашої влади і до «Укрзалізниці». Вже триває 600 днів спротиву ворожої агресії. Упевнений, що це домашнє завдання реалізується. І це дійсно могло б трохи зменшити відповідні витрати. Щодо наших партнерів, дійсно є позиція урядів країн-сусідів. Вони її аргументують тим, що начебто українське зерно потрапляє на їх внутрішні ринки. Водночас вони не забороняють і не обмежують експорт через свою територію в порти і Польщі, і західноєвропейських країн, а також Румунії і Болгарії. Думаю, ця можливість залишається, вона буде посилюватися, бо це життя, це невідворотне. Звісно, не слід забувати про інший шлях, який на сьогодні також вимагає на інфраструктурні зусилля – це дунайський експорт. На сьогодні він залишається тою формою морського експорту, яка в найменшому степені вразлива від ворожих атак. І водночас наша портова інфраструктура, я вважаю, дозволяє збільшити відповідні обсяги. Знов-таки величезний виклик, величезне домашнє завдання для нашої «Укрзалізниці». Тут також допомога, сприяння партнерів важливо. В першу чергу це Молдова та Румунія. Але якщо говорити про дністровські порти, так? Дунайські. Дунайські, перепрошую, порти, то який їх обсяг? Чи можна перевести весь наш, всю ту частку врожаю, яка йде на експорт, через ці порти перевалити, так це називається? Правильно? Можливо, не все, але прикладом Рейнійський порт є дуже потужний. Він дуже довгий час був недозавантаженим. Бо, ну, така була логістика. На сьогодні, за умов, підкреслю, посилення сухопутної інфраструктури, воно має дуже-дуже велику перспективу. Дунай – міжнародна річка. Відповідно, судноплавство буде посилено, я впевнений. І оскільки воно перебуває під контролем в значної частині територіальних вод НАТО, це країна Румунія та Болгарія, Туреччина, я думаю, цей шлях буде посилюватися. Повертаючись до наших міжнародних партнерів, до наших сусідів, от минулого року зернова блокада об'єднала наших партнерів, сусідів, так? Світ намагався не допустити от цієї ситуації, яка вже зараз є, на тепер. А що змінилося цього року? Чому сусіди сказали все? Ну, ніякого українського збіжжя. Ну, знов-таки, це внутрішнє питання щодо їх фермерів. Тут є декілька факторів. І дійсно економічна ситуація в Європі, і, звісно, провокація Російської Федерації, яка не залишає спроб дестабілізувати континент, це також слід враховувати. Але я думаю, що все ж таки компроміс буде знайдено. Я думаю, що від того, що на внутрішніх ринках цих країн будуть діяти ці обмеження, експорт через них не постраждає. Це закони ринку, і наше зерно, воно ж не призначено фактично для Польщі чи Румунії. Так, абсолютно. Воно має інших... Ми говорили з експертами, ми говоримо про це вже, як ви знаєте, два тижні, напевно. І я не пам'ятаю точно, хто саме сказав, але було сказано таке, що виникли логістичні проблеми, через які зерно... тимчасово, можливо, осіло на складах, на якихось там для зберігання там, терміналах, не знаю, як це правильно називається, сховищах. І це вплинуло на оцю ситуацію з місцевими фермерами якимось чином. Можливо, сказав той експерт, на жаль, я зараз не можу пригадати, хто саме це був, але можливо, здається, це був Іван Ус, і це було в рубриці «Акцент», є такий експерт у нас, через шляхом створення спеціальних коридорів, як ви правильно сказали, суто для транзиту зерна, цю проблему можливо буде вирішити, коли ці наші сусідні країни, вони побачать, що просто не надходить на їхній ринок, а просто слідує територію до портів. Тим не менше, от заяви Польщі, як ви думаєте, це, а вони досить жорсткі, ці заяви з приводу українського збіжжя, це передвиборчі заяви
чи ну, вони дійсно стосуються от ситуації зі збіжжям і так далі? Я думаю, що тут, звісно, вони стосуються внутрішнього, як кажуть, користувача, того самого фермера польського аграрія, який, звісно, сьогодні входить в виборчу турбулентність, всі ми це розуміємо. І тут, я думаю, що попри всю цю риторику, насправді прогноз доволі у мене оптимістичний, адже проблему визнають всі, проблему визнає Єврокомісія, і саме вона логістична, це не якийсь умисел, так чиїсь, це саме так, потреба абсолютно. Вдосконалення логістики. Якщо ми маємо, я вже прямим текстом кажу, перешивати чи додатково додавати колію європейського зразка до української території в глибину, і це вже рішення Європейської комісії, вони цю стратегію схвалили для України, Молдови, вони там з прилюдного документу мають сприяти прокладці Євроколії аж до Харкова. І за таких умов, звісно, оскільки це буде трохи інша логістика без перевантажень на прикордонних станціях, можливо, воно трохи розвантажить певну територію, де от відбувається скупчення. Так? Скупчення вантажів, що викликає, можливо, чиюсь занепокоєність. Чи можливо взагалі можливо, що змінить ситуацію заява США про готовність допомогти Європі? Так, по-перше, це, звісно, певна і бізнес-конкуренція, і політичні змагання. А якщо дійсно Сполучені Штати також будуть інвестувати в інфраструктуру, це нікому не завадить. Знов-таки тут в Україні є певною мірою ситуація можливості вибору, адже ми виходимо на декілька європейських країн водночас. І, звісно, що відповідні логістичні коридори можна будувати або з Польщею, або з Румунією, або з Словаччиною, або з усіма разом. Повернімося до російської блокади зернової. А в цій ситуації які варіанти, на ваш погляд, ми маємо? Я думаю, що цей трагічний фарс, який Росія проводить, він ще не завершений. Я вже про це писав у Фейсбуці. Я думаю, що вони ще будуть намагатися виторговувати щось. Їх злочинний лідер це прямо заявляє. У них є таке абсолютно постійне вже марення – це запуск аміакопроводу. І про це вони кажуть, ну, знаєте, з кожної, хто кажуть, праски. Також для них це марення пробити SWIFT, тобто отримати SWIFT перекази на якийсь банк, через який вони прагнуть обходити санкції. Россельхоз, так. Чи буде це результативно? В мене є великий сумнів, так? Але з іншого боку, Україна має займати тут доволі чітку позицію, що ми вимагаємо на продовження угоди. Це наше обличчя, це наше політичне реноме, і це наше, ну прямо скажу, зобов'язання не з агресором, а з ООН і Туреччиною. Україна це наразі робить. Абсолютно. І тому на нас жодної провини в тому, що буде, якщо Росія і далі буде провокувати світ і от, бряцати зброєю, і робити ці постійні якісь терористичні акти шантажу, це відповідальність Російської Федерації. За цих умов Росія дуже ризикує двома речами. Перше, вона ризикує тим, що Україна все ж буде постачати вантажі морем. Це для них буде ну, просто політичне фіаско і поразка цієї блокади, а я думаю, що є дуже великі перспективи поразки цієї російської блокади, вони просто поставлять абсолютно інші умови в Чорноморському регіоні. З іншого боку, Російська Федерація нещодавно зрозуміла, що є заяви Міністерства оборони України, вони доволі обґрунтовані, бо Росія купувала українські порти, Росія грабує територію України через порт-термінал Севастополя, Феодосії, Бердянську, Маріуполя. І за цих умов, відповідно, Україна має за умов збройного конфлікту відповідні гарантовані міжнародним правом можливості, і не лише, звісно, юридичні і політичні. І далі, якщо ці можливості будуть реалізовані, то Чорноморський регіон вийде в абсолютно іншу ситуацію, бо Російська Федерація вкрай залежна, прикладом, від перевезень цим регіоном. Вона залежна від перевезень через Новоросійський порт, і мова йде лише про постачання товарів подвійного призначення і про так званий сирійський експрес, яким вона підтримує своїх маріонеток, відповідно, в Дамаску. Угу. За цих умов можливі проблеми і виклики для них, вони для них також край болісні. Якщо вони готові на це, ну, подивимося, що буде далі. А чи правильно я розумію, що в цій логіці Туреччина стає головним і основним партнером?
Туреччина постійно залишається основним головним партнером, адже Туреччина контролює протоки, і Туреччина має відповідні власні, прямо скажемо, політичні інтереси, власні, прямо скажемо, бізнесові інтереси. Тут, знаєте, коли раніше було прислів'я, що газ – це бізнес президентів, так? Так от наразі, дивлячись на те, що відбувається в Анкарі, можна казати, що зерно – це бізнес президентів, так? Причому, прямо скажемо, це не така вже, ну, політична вже теза, більш теза бізнесова. І за цих умов, дійсно, є зацікавлені, за цих умов, дійсно, вони прагнуть грати в цьому величезну роль, але знов-таки є певні ліміти, як то кажуть. Якщо Україна буде проводити без будь-яких домовленостей з агресором, чи через ООН, чи через когось іншого, власні товари до Босфору, Туреччина, вона ж не буде їх блокувати. Це неможливо. І за цих умов це буде інша абсолютна реальність. От я думаю, що ми всі побачимо таку іншу реальність. А чи імовірною видається вам, варіант, за якого Туреччина зможе взяти на себе охорону конвоїв з зерном? Ми це обговорювали, це важке питання. Туреччина – член НАТО. Так, будь-який конвой, якщо це не якась просто, ну, така, знаєте, імітація присутності, а реально військова сила, вона має передбачати можливість протидії нападу. Безумовно. Протидія нападу – це конфлікт. Так, це п'ята стаття. Чи готові країни НАТО для до вступу в конфлікт через напад на конвой в Чорному морі? Оце таке питання, як то кажуть, з великою зірочкою. Але без всяких конвоїв є питання територіальних вод. Якщо кораблі йдуть територіальними водами Румунії, Болгарії, Туреччини, будь-який напад на ці території, і сьогодні вже це абсолютно право на законну відповідь. І я впевнений, що дуже навіть хоробливі ці от кремлівські марники, які вони там складають злочинні плани, вони дуже цього бояться. І тут навіть без конвоїв, я думаю, що рівень якоїсь гарантії існує. Звісно, можуть бути провокації, можуть бути сісілякі, як люблять росіяни, під фальшивим прапором заходи, мінування, так, інші якісь напади. Але все ж таки ці ризики, вони існують і в межах зернової угоди, звісно, так само. Безумовно. Я думаю, що бізнес буде їх враховувати, і судноплавство Чорним морем буде продовжуватись. Ну, а як вважаєте, все ж таки Росії вистачить, що називається, дурості потопити якесь судно з зерном? Не дай Бог, звісно. У них дуже багато дурості, вони обстрілюють наші термінали, вони знищують саме цивільні термінали на території України. Тут, звісно, гарантії дати неможливо, це у випадку знищення корабля, який перевозить мирні вантажі, це явно непропорційна мета військових дій, це воєнний злочин буде, за визначенням. А тут дуже багато залежить також від того, де це відбудеться гіпотетично, так, під чим прапором буде судно, жертви, знов-таки, чи громадяни це будуть, бо міжнародний морський бізнес – це абсолютно глобалізована справа. І за цих умов подивимось, наскільки агресор загалом, ну, готовий до ескалації цієї ситуації. На вашу думку, чим взагалі ризикує Росія, ставши от таку незручну для себе позицію? Ну, для них ця позиція, в принципі, зручна, це стандартний шантаж. Ну, так, вони так влаштовані анатомічно. Да, це для них класично. Те, що вони ризикують 2014 року, і цей ризик накопичується і призведе до абсолютно вже зрозумілих результатів. Але оці останні краплі, останні кроки до повної ізоляції, чи вони зроблять їх? Я думаю, що наразі поки йде шантаж, так? І вони дуже-дуже хочуть насправді цю зернову угоду, вона їм вигідна. Бо вона ж дозволяє їм класти ноги на стіл. Абсолютно, абсолютно. І от Курт Уокер ще 30 травня в своїй статті «Час припинити піратство Росії в Чорному морі», він якраз вказує, от в мене тут навіть пункт виписан, що зернова угода легітимізує, ну тоді він в теперішньому часі писав, легітимізує російську блокаду, надаючи їй, тобто Росії, надмірний контроль над судноплавством. Чи погоджуєтеся ви з цим принципом? Так, в усі ці угоди вони викликають низку питань у юристів і у фахівців з бізнес-сфери. Ну, по-перше, це ризики, так, і не лише безпекові, адже росіяни входили в цей координаційний центр. Цей координаційний центр, він абсолютно свавільно там визначав, які судна перевіряти, коли це робити. І зрозуміло, що агресор грав в першу скрипку, як то кажуть. Так, хто знає морський бізнес, знає, скільки коштує один день простою судна.
І це проста банальна корупція з боку цих російських так званих чиновників. Це не слід забувати. І там ще слід, і є ще один же документ, так званий меморандум, який агресор підписав секретаріатом ООН. Про нього мало хто каже. Це не зернова угода, це інша, окрема. Там, де вони от про Добрева, про цей аміак, там слово аміак 8 разів написано. Отак одразу видно, що так, що Росії абсолютно неважливий аміак. Але мене є питання. Ви підписуєте документ секретаріатом ООН, не з ООН, секретаріатом, який не має ніяких повноважень в цій сфері. Що він буде робити офіційно? Нічого. Це просто угода про корупцію. З точки зору Росії вони пропонують ООН вступити в якісь корупційні схеми. Ну, от зараз ми продовжимо після невеличкої змістовної паузи. Росія фактично узаконила піратство на Чорному морі і отримала безпрецедентні права на повний контроль за зовнішньою торгівлею України, що не передбачено конвенцією Монтре. Про це заявила Федерація роботодавців транспорту і закликала до повного розблокування українських портів. За підрахунками Федерації, через блокування зернової угоди Україна втратила щонайменше 10% ВВП. 18 мільярдів доларів валютного виторгу, 135 мільярдів гривень податків та 500 тисяч робочих місць. При цьому країна-агресорка продовжує вільно торгувати та отримувати доходи від експорту. Днями на морський терор росіян відреагувало Міноборони України. Там заявили, що всі кораблі, які заходять до російських або окупованих портів, вважатимуть цілями і такими, які перевозять вантажі військового призначення з усіма відповідними ризиками. У Міноборони наголосили, що країна-агресорка перетворила Чорне море на зону небезпеки, відкрито погрожуючи цивільним судам. І тепер вся відповідальність за ситуацію на морі лежить на ворогові. А також нагадали росіянам долю крейсера «Москва», яка показала, що Україна може дати відсіч російській агресії на морі. Пане Борисе, ми, до речі, продовжуємо спілкуватися з гостем в нашій студії. Це Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму, екс-представник президента в Криму, юрист-міжнародник. Пане Борисе, от ми щойно чули про заяву Міноборони. А що вона означає фактично? Ну, це означає, що на Чорному морі, на Азовському морі, в Керченській протоці триває збройна агресія Російської Федерації. Україна має право протидіяти. Діє право війни, діють Гаазькі конвенції, Женевські конвенції, правила Сан-Ремо. І міністерство, звісно, нагадує про відповідні ризики для тих суден агресора, які залучені саме у військову сферу. Знов таки, не забувайте, що прикладом ті судна, які задіяні в так званому Сирійському експресі, це пряма військова діяльність Російської Федерації. Росія для обходу саме тієї конвенції Монтрео, яка застосована Туреччиною, наразі блокує Босфор Дарданели для військових перевезень третіх країн, вона робить власні військові перевезення на цивільних суднах. Але це ж законна військова ціль. З усіма відповідними наслідками. А на вашу думку, чи можна Сирійський експрес, тобто протидії йому, використати як важіль проти Росії? І чи взагалі може це статися? За яких умов? Я думаю, це дуже серйозна конфронтація Туреччини і Росії, так? Я думаю, що тут може це зробити і не Туреччина. І це питання до того, хто... Інша справа, що Туреччина може просто дуже легко це зробити. Так, але вона це зараз не робить, і це певна позиція Туреччини в Сирії. Ми бачимо, що в Сирії є абсолютно інший вимір ситуації. Там є російські окупаційні сили, є, відповідно, турецькі сили, є американські сили. Тут прикладом є дуже просте питання. А що буде, коли там з'являться якісь інші сили? Дуже цікаве питання. Особисто я про це не думав. А це ж просто. Це ж сучасний глобальний світ. Абсолютно. І що будуть вони робити там, в Тартусі, прикладом, чи десь в інших своїх базах? Подивимось. Після отакої заяви нашого Міноборони, про яку ми почули, чи очікуємо ми якихось, ну, чи варто очікувати якихось провокацій з боку Росії? Так вони постійно роблять провокації. Вони роблять провокації на акваторії моря, вони обстрілюють судна. Десь місяць тому був обстріл судна, наскільки я пам'ятаю, з російського безпілотника в акваторії Чорного моря. Тут і дивом ніхто не постраждав. Це було ще, коли вони не виходили з зернової угоди. Тому тут, я думаю, що рівень їх провокацій, він постійно високий. Ми бачили ці жахливі терористичні обстріли території України останніми днями, Одеси, Миколаєва. Це ж є той набір, який вони ведуть в рамках свого терористичного шантажу. От, власне, про їхній терористичний шантаж. Дмитро Кулеба нещодавно в коментарі, здається, CBS, він сказав таку фразу, він сказав, Росія постійно вбивала зернову угоду.
від відновлення до відновлення, здається, він додав. Що це означає? Чи це так само, як з мінськими домовленостями, котрі там Росія колись визнала, так що їх неможливо було виконати? Знаєте, угода, яку неможливо виконати. Чи планувала Росія вбити зернову угоду, в лапках, так, від самого початку? Ну, тут що є спільним, так? Спільним є те, що мінські угоди з самого початку юридично були нікчемними. Всі юристи казали, що це просто папірець. І зернові угоди, не можна казати, що вони нікчемні, але також вони підписані в дуже своєрідній формі. Так? І те використовувалося Росією для шантажу і спроб, як то кажуть, ставити ноги на стіл. І, звісно, вони йшли в ці домовленості зернові не для того, щоб дозволяти Україні вивозити зерно. Вони просто хотіли контролювати більше. І, зокрема, не лише в Україні, бо для них такий підхід з координаційним центром – це ж манна небесна. Вони отримують фактично свою резидентуру в Стамбулі, де в центрі судноплавства країни НАТО, можуть там легально заводити десятки своїх офіцерів, генералів. Ну, вони так, на це й пішли. Типу, а що робити з зерном? Ну, давайте будете перевіряти по 4 судна в день. Да, ну, далі робіть свої інші завдання. Да, абсолютно. Абсолютно. А чи зараз можливі поступки від Заходу на тлі, от, ну, ситуація серйозна, світові ціни, ну і так далі. Ми розуміємо, до чого призводить, здається, 7% належить нам у структурі світового ринку зерна, нашому експорту. А ситуація серйозна, ціни повзуть вгору, африканські країни, ну ви це знаєте, я дарма це перераховую, на вухах стоять, що називається, в хорошому сенсі. Чи можливі поступки Заходу? Якими вони можуть бути? Чесно кажучи, я думаю, що оскільки цих поступок не було раніше, коли їх дуже активно вибивала Російська Федерація, фактично, в межах це питання, угоди, чи може бути шантаж Росії успішним? Вони, коли перейшли до цієї форми шантажу, я вважаю, що це безвихідь. Бо на таку форму шантажу важче давати поступки, ніж просто на якісь такі, знаєте, ну, більш приховані форми російської агресії. Я не думаю, що основні країни світу, які задіяні в ці процеси, ну, захочуть визнати, що така форма шантажу вплине на їх рішення. Це по-перше. Угу. По-друге, як ви правильно казали, отримувачі зерна, вони ж знаходяться якраз в Африці і Азії. І окремі лідери цих країн, вони ж намагалися робити якісь переговорні так, процеси, навіть до Києва приїжджати прилітали. І не лише до Києва, і ну, до так, держави справді, агресора в Москву, так, приїжджали. Так. І там агресор хоче зробити якісь в лапках мегафорум Росія-Африка в Санкт-Петербурзі. Абсолютно. Вони ж хочуть, щоб хтось приповз до них на колінах. Але в цій ситуації, я думаю, що тут вже буде інші розмови, зокрема, і з боку Азії та Африки. І особливо іншими вони підкреслюють будуть, коли Україна доведе спроможність хоча б частково, хоча в певному ступені, за наявних механізмів постачати зерно. Дивіться, Росія пом'якшила свою риторику буквально ну, дуже за короткий термін. Спочатку вони сказали, що вони будуть щось там чи то знищувати, чи то обстрілювати судна, так? А потім вони сказали, ой, ви нас неправильно поняли, ми хотіли їх перевіряти. А от Інститут вивчення війни припускає, що це спроба РФ змінити угоду, а не зовсім з неї вийти. Чого взагалі прагне Росія в рамках угоди? Це такий красивий жест, типу, ай, я обіділась, я пішла. Ну, я ж казав, вони прагнуть того самого початку. Вони прагнуть скасування санкцій. Вони прагнуть SWIFT, вони прагнуть цей аммиакопровід. Тобто їх основні завдання, в принципі, більш-менш озвучені. Просто вони наразі вже перейшли до того ступеня шантажу, вони кажуть, ми цю угоду не виконуємо, грають злого та доброго поліцейського, дуже недбало грають, до речі, абсолютно. Там їх вояки – це злі поліцейські, їх так звані дипломати – добрі, але їх сценаристи, ну такі, знаєте, не дуже розумні, це добре, ну, мабуть, на них зекономили. Так, так, так. Світ на це дивиться Богу дякувати, ворог наступить. Здоровим сарказмом. Так. Які міжнародні гравці, це знову, ну я повторюю, в іншій трошки, в іншому варіанті своє питання, які, на вашу думку, міжнародні гравці здатні переконати, умовно переконати, натиснути на Кремль задля відновлення постачання українського, в тому числі зерна, насамперед українського, Китай? Кремль наразі в такій ситуації, що дуже мало хто загалом ну, може вести з ним якісь успішні переговори. Все більше гравців кажуть, що він не договороспроможний. Пацієнт не вміняє. Так, і тому прикладом, якщо взяти Іран чи Китай,
Ні, вони, звісно, можуть свої інтереси, як то кажуть, трансльовувати для держави-агресора. Але тут ще є дуже цікава штука. Прикладом, якщо Китай публічно озвучує якісь свої позиції, так, якісь свої побажання, а агресор їх ігнорує, далі виникає питання вже обличчя Китаю. Абсолютно. Який не може на це вплинути. Загубити і для них це також надтоксично. І тому, я думаю, що якщо щось буде підкилимне, то воно буде, але в публічній площині, ну, ми бачили, Китай заявив комуністично, що він там хоче продовження зернової угоди. Я все ж таки скептично ставлюся до форм дипломатичного впливу на агресора. Вони не договороспроможні, у них є чіткі завдання, ось вони сформовані хоробливій уяві, там знищення світу фактично цивілізованого. І за цих умов, ну, чому вони мають щось змінювати в цих своїх злочинних діях? Єдиний шлях якось трансформувати ситуацію, це просто ефективна протидія. Це просто ефективна протидія. Повторюся, можливість альтернативних шляхів експорту і підсилення ризиків для агресора усієї акваторії Чорного Середземного морів. Чого можна чекати від майбутнього? Ну, нам проанонсували, що це буде майбутній дзвінок Ердогана Путіну. А буде ще й візит. Тут я все ж таки до цього ставився, знаєте, не настільки принципово. Угу. У пана Ердогана своя політика, у нього своя позиція, у нього свої проблеми, дуже серйозні економічні абсолютно проблеми, так. Вибори завершилися, ліра здевальвує. Хочете більше, ніж гривня. Ердоган успадкував від Ердогана проблеми з економікою. Це приблизно так, але ця спадщина чому ще гірше, ніж у попереднього варіанту Ердогана. Так. І за цих умов я не думаю, що щось там принципово не можуть змінити. І, чесно кажучи, у мене скепсис для будь-яких візитів, бо візити мають отримувати результат. Ну, можуть сказати, що переговорили, будуть вони там щось розмовляти. Можуть влаштувати якусь там онлайн-зум-конференцію, сказати, що там проривні кроки і так подібне інше. Але це все вже не принципово. Якщо би Ердоган мав можливість зберегти зернову угоду, він би і зберіг. Але ж він її не зберіг. Абсолютно. І це також його обличчя, до речі. Так, для турецької дипломатії. І для турецького населення. Вона може менше має історії, ніж китайська, але точно приблизно так само. Приблизно так, абсолютно. А зараз продовжимо нашу розмову. Поки що така новина. У Криму знову бавовна. У Красногвардійському районі горить нафтобаза. Стовп чорного диму видно за кілька кілометрів. Окупанти заявляють, що причиною пожежі став удар безпілотником. Зокрема, прилетіли у військовий аеродром у селище Октябрське. Там лунають вибухи. Іговляй Піраксьонов оголосив про евакуацію населення в радіусі 5 кілометрів. Повертаємося в студію. Ви ж знаєте, що ми з гостем розмовляємо якраз перед останню годину нашого відтинку марафону. Пане Борисе, ЗСУ підтвердили удари в Криму, підірвали склад боєприпасів. Як, на вашу думку, змінилася періодичність, інтенсивність і результативність наших атак? Ну, це, в першу чергу, звісно, питання до наших військових, але тут є певні, скажімо так, відмінності. По-перше, ми бачимо, що в день бавовни є офіційна заява від Страткому Збройних сил України з констатації факту, що це дія української армії. Це по-перше. Подалі. Окупанти в Криму, вони дуже довгий час, знаєте, зробили таку собі мантру, що на них там начебто постійно щось літить, щось там. І вони все це збивають начебто, вони це все начебто, як-то, всі ризики вони начебто врахували. І потім, коли сталося те, що сталося на Кримському мості, виявилося, що трохи цей, навіть не король, я не знаю, хто там, гаутляйтер та голий. Гаутляйтер та голий, абсолютно. Да, і наразі для них сьогодні вже, ну, знаєте, їм просто нема що казати загалом в публічному вимірі, вони просто там транслюють, що там ось, ми там будемо. Ну, що вони будуть робити? Вони знов-таки будуть посилювати репресії, що їм залишається. Вони це вже істерія від безсилля. Бо я впевнений, що ці всі події, це можна побачити супутникових знімків і в Старому Криму, так, і Кримський міст, і сьогоднішні події, вони для них дуже і дуже боляче. Єдине, що хотів додати, що
все ж таки має «Укрзалізниця» вже перейменувати кримські станції, буде Октябрська. Ну, місяць тому Меджлісом листа написав, ну нехай буде «Б'юкон-Лари», це було красивіше би. Абсолютно красиво. І лунало би. Так, лунає добре. І туристичний потенціал це має. Ну, а нам розвивати його, я думаю, що дуже досить скоро вже почнемо. А Кримський міст. Володимир Зеленський заявив, це ворожий об'єкт, він має бути нейтралізований. Я не буду питати про наші реальні можливості на сьогодні, це питання до військових скоріше. Так. Але в разі, якщо цей об'єкт буде нейтралізований, що це, ви добре знаєте Крим, і що це зробить з окупантами? Там. Ну, у них вже є з цим проблеми, вони почалися з попередньої бавовни ще в жовтні. Чому? Тому що з жовтня і досі окупанти були змушені припинити по мосту вантажне сполучення вантажівками. І це вже істотно підкосило їх логістику, адже є така традиційна штука, Росія як держава не вміє в морські перевезення. Ось вони цю Керченську паромну переправу там з усією натужністю зігнали туди ці пароми. Ми робили окреме розслідування, скільки вони на цьому крадуть. Нехай ще більше крадуть, це так, корисно для них. Так. Але факт у тому, що це вже їх логістику дуже гойдало. Так звані сухопутні коридори злочинні – це прифронтова зона. Так, і коли вони наразі виявили терміново почали вивозити з Криму так званих туристів після цих вибухів. Ну, там було дві речі, які, ну, суспільство подивилося. По-перше, туристів виявилося не дуже багато, що й було логічно. Там цих мільйонів, вони там за один день всі і, як то кажуть, розчинилися. А по-друге, оці туристи, вони своїми враженнями цього сухопутного коридору, який вони публікували в соціальних мережах, вони трохи, ну, це дисонувало, скажімо так, з пропагандою агресора по начебто безпеку і тому подібне інше. Тому тут цей логістичний ланцюг є надважливим. Є ще інші місця слабкі для окупантів Криму, я впевнений, що про них знають Збройні Сили. І все ж таки головне, як на мене, для цивільного фахівця – це залізниця, адже агресор використовує в першу чергу, ну, звісно, автомобільне перевезення, морське перевезення, залізничне перевезення для постачань відповідних своїх злочинних групувань на окупованих територіях, зокрема на материкові. Цей ось залізничний ланцюжок і через Кримський міст, і через Кримські станції, через материкові станції в окупованій частині там Херсонщини, Запоріжщини. Це якраз та голка Кащеєва, яка, я впевнений, що буде зламана ще багато разів. Можливо, ви маєте відомості з цього приводу. Мені важко, я не витримую більше 3 хвилин дивитися російські ЗМІ, не дай Бог. А як російська пропаганда відпрацьовує ці наші успіхи в Криму? Що вона говорить? Я ж кажу, вони загалом. Нічого. І це дуже таке... заарештовує Гіркіна. Це дуже показово. Вони минулого року, вони своїх горячих голів, так такої спустілі з поводков. Вони там постійно віщали щодня мови ненависті проти України, там заклики до геноциду і тому подібне інше. І заодно коментували всі ці події. Наразі у них навіть для цих горячих голів дуже жорстка цензура можна побачити. Бо те, що вони там розмовляють, це занадто навіть для окупантів, бо це вже вони, ну, намагаючись якось там ініціативно щось оберехувати і виправдовувати, ставить себе в таке, знаєте, стан дешевих клоунів. І можна побачити, що вони тепер просто такі дають сухі таке зведення, довіряйте так званим офіційним новинам. Не панікуйте, ми не панікуємо, ми тримаємось і тому подібне. Буде евакуація. Паніки нет. Да, паніки нет, буде евакуація. Ну добре, нехай буде евакуація. Який зараз рівень небезпеки на півострові? Цивільне населення, багато з якого, ну, ми знаємо, що велика частина з якого симпатизує абсолютно Україні, намагається залишатися проукраїнською. Принаймні, ми бачимо, як молоді люди, не знаю, кого не спитають, там якісь журналісти, блогери, вони за Україну і так далі. Ми сподіваємося, що таких більшість. Ну, будемо сподіватися. Чи можуть жителі Криму зараз почуватися в безпеці? Ну, звісно, ні. По-перше, українське командування вже з початку великої агресії застерігало кримчан, щоб вони не знаходилися біля військових об'єктів ворога, бо це законні військові цілі. До речі, зверніть увагу, що абсолютно всі випадки так званої бавовни в Криму не призвели
до жертв мирного населення. Це дуже важливо. Якщо б вони були, ці жертви, окупанти би там їх вип'ячували, повірте. Роздуло. Там були випадки, але, прикладом, нещодавно в Роздольному загинула людина, але це фактично впала російська ПВО, недолуга, і вона впала в центр селища, бо всі експерти кажуть одностайно про це. І за цих умов найбільший рівень небезпеки, насправді, для кримчан, це присутність російського окупаційного контингенту, як так званих ось просто кадрових частин, які вони для них, знаєте, Крим став таким собі Сайгоном. Тобто вони прибувають туди зону бойових дій, влаштовують там безлад, потім повертаються назад. Терористичний Вагнер, який в Криму дуже плідно, як то кажуть, пустив свої щупальця, бо пан Аксьонов, злочинний гаутляйтер, він же хотів погратися в геополітікс і трохи створити подружитися собі, так, з Пригожиним. Так. Тепер він не знає, як то кажуть, сторіс свої почистити. Але для простого пересічного громадянина оці всі люди з автоматами, невідомо хто загалом, навіть не окупаційні війська, просто терористи, які можуть вбити, розчавити танком автівку, їм за це завідомо нічого не буде. Звісно, це величезний рівень небезпеки. У України вже є досвід повернення, реінтеграції тимчасово окупованих територій, звільнених територій, так? Чи цей досвід, який в нас є вже, він може бути застосований для Криму? Чи Крим особливо? Справа в тому, що Крим та частина Донецької, Луганської областей окуповані вже майже десятиріччя. Крім того, за цей час народжувалися люди, була злочинна політика колонізації, коли агресор провозив Крим сотні тисяч осіб. За ці роки в незаконному, абсолютно так званому баровому полі дуже багато там відбувалося всього щодо майна, тобто і злочинні дії при всілякій націоналізації, конфіскації так звані, і інші дії. Це все ситуація життя. Україна, прикладом, наскільки я розумію, просто на сьогодні, коли вона прийде в Крим, зіткнеться з двома основними проблемами. Як називають, земля і люди. Необхідно буде верифіковувати абсолютно все на належність комусь і верифіковувати абсолютно всіх людей, хто це загалом. Це 2 мільйони осіб кожен слід верифікувати. Для цього слід необхідні тимчасові заходи, тимчасові реєстри, мораторії на, прикладом, угоди з нерухомістю на часи реінтеграції і так далі, тому подібне. У нас був форум, це можливо довго розказувати, в березні наша асоціація брала участь, рекомендації ми надіслали в РНБО, Офіс Президента. Це необхідно робити системно. Чому? Тому що ця кримська стратегія, і до Донбасу також стратегія, вона ж, звісно, не лише це для внутрішнього користування. Вона ж потрапить від нашої влади, прикладом, до наших партнерів. Вони мають її оцінити на ефективність, результативність. А від цього залежить рівень їх підтримки. І це слід розуміти. Тобто я б до тих вещей закликав би принагідно ставитись максимально серйозно та відповідально. Максимально. Я вам дуже дякую, пане Борисе. Обов'язково поговоримо з вами про Крим окремо, окремою рубрикою чи програмою. Це треба робити. Я повністю погоджуюся з вами. Системний підхід має бути. Абсолютний. Я нагадаю, що в нас в гостях був Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму, екс-представник президента в Криму, юрист-міжнародник. Я дуже дякую за розмову. Навзаєм. Цікаво.